Коли путінські рашисти грили окопи у Рудому лісі, історія підморгувала нам через десятиліття. Скалічена українська земля у Чорнобилі мстилася за свої болі і рани диявольському московському режиму. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на своїй сторінці у Фейсбук. У 86-му Україна і світ здригнулися від вибухів на Чорнобильській АЕС. У 22-му вибухи від російських ракет забирають життя дітей, матерів, цілих родин у наших містах. Росія знову вбиває українців. Після трагедії Чорнобиля радянська імперія сконала за 5 років. Нинішнє її потворне продовження приречене зникнути швидше, розбившись об мужність і відвагу українського народу.